Доброго дня, ви дивитесь новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Станом на 10-ту ранку 5 пацієнтів одужали від COVID-19. Про це Суспільному розповів перший заступник голови облдержадміністрації Роман Примуш із посиланням на штаб з ліквідації надзвичайної ситуації. Це мешканці Хмельницького, які лікувалися амбулаторно. Серед них двоє працівників військового госпіталю. Одужання їх підтверджено двома негативними результатами ПЛР-досліджень. Таким чином, в області наразі одужали вже 12 людей. Загалом на Хмельниччині 67 лабораторно підтверджених випадків COVID-19. П'ятеро людей померло, одна людина на контролі Чернівецького лабораторного центру. За даними Центру громадського здоров'я, станом на 9-ту ранку 24 квітня в Україні 7647 лабораторно підтверджених випадків COVID-19. З них 193 летальні, 601 пацієнт одужав. За добу зафіксовано 477 нових випадків. Вчора на цю годину таких випадків було 578. На амбулаторному лікуванні 5158 пацієнтів, з них 394 дитини та 1214 медпрацівники. Усього госпіталізовано 2489 осіб, з них 109 дітей та 244 медики. На апараті штучної вентиляції легенів знаходяться 103 людини, у тому числі одна дитина. Дослідження проводилися вірусологічною референс-лабораторією Центру громадського здоров'я України, а також обласними лабораторіями. На Великодньому ярмарку, що цьогоріч у Хмельницькому відбувається онлайн, займаються гімнастикою та читають казки на ніч. Про це Суспільному розповів начальник управління культури і туризму Хмельницької міської ради Артем Ромасюков. Додає, програма ярмарку онлайн передбачає інтерактивне спілкування із усіма, хто зайде на сторінку проєкту. Це переважно будуть майстер-класи різноманітні, це будуть різноманітні концертні програми фольклорних колективів. Різноманітні будуть заходи, за ними треба слідкувати саме на цих сторінках, будуть відповідні анонси, ну і безпосередньо самі заходи відбуватися щодня. Якісь зміни треба буде спостерігати, тобто кожного дня буде з'являтися нова інформація. У програмі ярмарку онлайн, котрий триватиме до 10 травня, діють різні проєкти. До прикладу, руханки, розповідає начальник управління торгівлі Руслана Сідлецька. У нас ще є така з сьогоднішнього дня запустилась рубрика, як ранкові руханки. Можливо, не тільки ранкові вони будуть. Я думаю, що людям не вистачає руху, а там вони в досить такому цікавому форматі. Рекомендую приєднуйтесь всі, сім'ями причому приєднуйтесь. Сьогодні ми зробимо вправи в більшості для м'язів сідниць та ніг. І для початку, як завжди, я пропоную вам розігріти свої м'язи. Культурний організатор міського центру по роботі з дітьми та підлітками Ольга Головата каже, руханки можна з легкістю виконувати у домашніх умовах. Ми зняли серію відео «Займайся вдома» для того, аби люди під час карантину могли займатися спортом та підтримувати свій фізичний стан здоров'я саме у домашніх умовах. Не виходячи з дому, займалися та підтримували і тримали своє тіло в тонусі. Дівчина додає. Більшість комплекс справ, які ми показали, були зорієнтовані на жіночу аудиторію. Серія наших відео заохочує людей не сидіти на одному місці. Залишайтеся вдома, тренуйтеся вдома, а головне – будьте здорові! Щовечора у нас ще буде казка на ніч. І читатимуть казки цікаві особистості. Серед них олімпійська чемпіонка з вільної боротьби Ірина Мерлені. Каже, це був її перший досвід читання казки на велику аудиторію. Звичайно, я трішечки хвилювалася, але для мене було дуже цікаво спробувати себе в новому амплуа. А також у мене є два синочки, які дуже люблять, коли я читаю їм казочки на ніч про різних казкових цікавих персонажей. Отже, цього разу вони слухали казочку про Данила Бурмила. От і казочці кінець. А хто слухав, молодець. Валерія Ковальчук, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. Зооінженер Дмитро Яцишин розводить у своєму господарстві бджіл однієї породи, яка століття тому була єдиною на території Хмельницької області. Доки люди не почали руйнувати їхній генофонд науковими експериментами та безгосподарністю, каже пасічник. Після чого, розповідає, знадобилося 4 десятиліття, щоб відновити українську степову породу бджіл. Саме цим і займається чоловік на пасіці, в якого побували кореспонденти Суспільного. На цій пасіці 350 бджолосімей, в кожній 60-80 тисяч комах, а в нуклеусах формують нові сім'ї 800 новонароджених маток. Бджола важить
Томи гранатка 210. Тут всі комахи однієї породи – української степової. З поправкою хмельницький місцевий тип, додає чоловік. Каже, має відповідний документ. Брали аналізи, відбиралися. Це йшла певна така процедура. А в заключенні, да, приїжджала комісія Аграрної академії наук, інституту, тобто певна комісія з міністерства. У цьому господарстві в Летичівському районі понад 40 років намагаються відновити, зберегти і утримати породу бджіл, притаманну для нашої місцевості. Це українська степова порода, яка понад 40 років тому опинилася на межі зникнення. Зооінженер Дмитро Яцишин розповідає, продовжує справу своїх попередників. І за 4 десятиліття породу української степової вдалося відродити на 90%. Вона дійсно справа мого життя, тому що віддано дуже багато років, скажімо, багато праці, фінансової, моральної, якої завгодно. На місці цього бджолорозплідника було дослідне господарство наукового інституту. І саме на цій пасіці почали відроджувати породу бджіл, яку мало не втратили в 70-80 роки минулого століття. Пасічник розповідає, тоді працювала програма схрещення порід. По-перше, потомство метисі було продуктивніше на 40-70%. Та от друге і третє покоління цю продуктивність втрачали, як і специфічні якості української степової, основні з яких називає Дмитро Яцишин. Ці бджоли, скажімо так, відрізняються якраз своєю трудолюбивістю, миролюбивістю, зимостійкістю. За словами зооінженера, в кожній місцині своя порода бджіл. В Україні їх кілька. На території теперішньої Хмельницької області домінувала українська степова. Вони пристосовані до певної місцевості. Тобто це не день-два, це вже певні століття, і десятиліття і так далі пройшли, і бджоли адаптувалися до тих кліматичних умов, які склалися. Українську степову відновлювали, шукаючи кращі зразки в районах області, робили заміри на відповідність породі та кожного року відбирали в комах аналізи. Чистота породи зараз висока, каже селекціонер. Та вона могла б відновитися не на 90, а більше відсотків, коли б пасічники-аматори не купували бджіл за кордоном. Не тільки собі ти привіз вряд, ти сусідові приніс вряд, тому що сусід може підтримує цю чистоту породу. Посорити генофонд дуже багато не треба, а от відновити цей генофонд – це мінімум треба 15-20 років. Бджоли з цієї пасіки збирають нектар липових квітів та лісового різнотрав'я. Розташування бджолорозплідника, каже пасічник, вдали – ліс, річка і жодних сільгоспугідь, де, за його словами, комахи труяться отруту хімікатами. Дзвонять з різних кінців, питають інформацію. Знаю, що вже в Страсенярському районі, скажімо, там Пилівка, де в Летичському районі, що заліються люди на те, що настільки впали бджоли, що вже нема кому розглядати розплід. Це тобто, досить серйозно. На основі досліджень селекціонерів, розповідає Дмитро Яцишин, четверо студентів кафедри бджільництва Аграрної академії захистили кандидатські дисертації. Та свої наукові погляди сам він не занотовує. Каже, бджолорозпліднику від ранньої весни до осені має багато роботи. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Це остання інформація цього випуску. Більше дивіться на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось!